Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про проблеми Шахтаря перед матчем з Марселем, трансфери клубів УПЛ, трансфери наших легіонерів за кордоном та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Сьогодні повертається футбол до українського вболівальника, де донецький Шахтар зіграє у Лізі Європи проти французького Марселя. Однак, як повідомляє Тато Таке, у гірників є суттєві проблеми зі складом, а саме з півзахистом. За інформацією джерела, одразу троє основних півзахисників донецького клубу не брали участь у тренувальному процесі команди. Це Тарас Степаненко, Георгій Сидоков та Дмитро Крисків. Перший досі відновлюється після січневої травми, двоє інших відчули дискомфорт нещодавно. За даними джерела, Судаков вже розпочав тренуватися з усіма, а повернення Крисківа до загальної групи після дводенних тренувань по індивідуальній програмі планувалось вчора. Нагадаю, що матч відбудеться о 19:45, ну а сам поєдинок можна подивитися на платформі Мегого. Криворізький Кривбас продовжує підсилювати свій склад різноманітними легіонерами, на цей раз гваделупським захисником. Кривбас досягнув домовленості зі швейцарським Сьйоном про оренду 23-річного центрального захисника збірної Гваделупи Натанеля Сантіні до кінця поточного сезону з правом викупу. Сантіні має громадянство Франції, проте прийняв рішення виступати на міжнародному рівні за збірну Гваделупи. Наразі в його активі 11 поєдинків за цю збірну. Також на юнацькому рівні провів 2 гри за Францію U18. Взагалі таке враження, що кого не намагаються знайти для Кривбасу, все в них виходить і всі ці гравці заграють за команду Юрія Вернадуба. Я зараз подивився декілька матчів зі зборів Кривбасу і я вам скажу так, що навесні ми побачимо ще сильніше Кривбас, бо всі легіонери, які грають там, вони будуть грати ще краще. А ось полтавська Ворса також підсилила свій склад легіонерам, але французьким. Центральний півзахисник Самбу Сісоко став повноправним гравцем Ворскли. За час свого перебування у тренувальному таборі полтавців, футболіст, за плечима якого досвід виступів у збірних Франції U19, U20 та U21, зміг переконати тренерський штаб у тому, що здатен допомогти команді вирішити всі поставлені на решту сезону завдання. Останнім клубом 24-річного Сісоко був бельгійський Серен. До цього ж Самбо у себе на батьківщині захищав кольори клубів Тур, Реймс та Кавії. І це цілком зрозуміло, що це собі така пряма заміна для Юрченко, який перейшов до металіста 1925, який зараз очолює Віктор Скрипник. До речі, досить цікаво написала про це прес-служба клубу, що цей гравець підходить для тренерського штабу, щоб він допоміг виконати поставлені завдання в цьому сезоні. Зрозуміло, що тут небагато цих завдань. Перше завдання – це втриматися в УПЛ, тому що все можливо. Ну, а друге завдання – це таке більш важке і складне – це, можливо, поборотися за Кубок України. Хоча подивимось, можливо, новий тренер зможе дати команді якийсь імпульс і полтавська команда зможе пробитися до фіналу Кубку України, а можливо його і виграє. Але на цьому трансфери Ворскли, можливо, не зупиняться, бо, як повідомляє Ігор Бурбас, полтавська команда може повернути Олів'є Тіля. Конкуренцію полтавцям можуть скласти паратрійка наших клубів. Це черкаське ЛНЗ, але перемовини поки що зайшли в глухий кут. Був інтерес з боку Колоса, але ковалівці нібито відмовились від ідеї підписати центрального півзахисника. Футболіста збірного Люксембургу також пропонували Олександрії. Враховуючи, що перемовини з ЛНЗ, з Олександрією та Колосом не виходили у Тіля, то навряд вони вийдуть з Ворсклою, тому що полтавська команда зараз підписала Сісоко, а тому навряд чи вони будуть підписувати ще одного півзахисника у центр поля. Львівські Карпати оголосили про підписання гравців Шахтаря Едуарда Козика та Андрія Булезу. Обидва захисники будуть грати на правах оренди до кінця нинішнього сезону. 20-річний Андрій Булез за останні півтора роки грав в оренді за закарпатський Минай, де провів 25 матчів в УПЛ. До цього виступав за юнацьку команду Шахтаря. На рахунку Козика 8 матчів в УПЛ, які він провів у складі гірників. 5 із них у нинішньому сезоні, де Козик також віддав 1 асист. Відомий інсайдер Фабріціо Романо повідомляє, що Баварія дійсно розглядала варіант з орендою Михайла Мудрика.
Однак, як пише джерело, Челсі не хотів, щоб українець покидав Лондон. Після цього мюнхенці зосередилися на зимовій угоді щодо Брайана Сарагоси. Взагалі, коли мова йде про те, що Мудрику треба кудись перейти, бо в Челсі він не заграв, я з цим погоджуюсь 50 на 50. І з одного боку я погоджуюсь, тому що так ми всі прекрасно бачимо цю гру Мудрика за Челсі, але з іншого боку давайте подивимося на всю гру Челсі в цьому сезоні і в минулому сезоні, і ми побачимо, що проблема не тільки в Мудрику, а у всій команді. І скільки б вони не купляли нових гравців за 100-200 мільйонів, скільки б вони не запрошували б нових тренерів, все в них не виходить і не виходить. Можна ж взагалі подивитися на Жерону, яка зараз просто неймовірно несеться, но Довбих з Циганковим постійно роблять результативні дії, а тому і виходить, що вони там найкращі. Можливо, якщо б Челсі також зараз постійно перемагав, там йшов би у топ-четвірці, то і Мудрик би постійно віддавав би асисти та забивав. Звичайно, це складно перевірити, але що стосується Баварії, то я думаю, що вона б підійшла би Мудрику. Німецький футбол, він такий домінуючий, і Мудрику там було б достатньо місця та простору, щоб розігнатися та створювати небезпечні моменти. Але поки що маємо, то маємо, і поки лондонський клуб не зміниться в своїй грі, то навряд чи ми побачимо якусь шедевральну гру від Мудрика. Після того, як стало відомо, що гравець Жерони Савіньо влітку перейде в Манчестер Сіті, це відкрило двері для наступних трансферів влітку. Цієї зими багато команд уважно слідкують за гравцями Жерони, але влітку ця жага трансферів буде ще більшою. Наразі за Циганковим і Довбиком слідкують такі команди, як Баварія, Челсі та Манчестер Юнайтед. Про це повідомляє іспанське джерело АС. Хоча, звичайно, Савіньо не має сенсу порівнювати, бо він взагалі належав Труа. Так, звичайно, Труа також входить до ось цієї Сіті груп, але якщо про це казати, то все ж таки це трансфер не з Жерони, а з Труа. Звичайно, що навряд чи Циганков та Довбик будуть потрібні Гвардіоли, бо в нього на цих позиціях все міцно зайнято, але що стосується інших клубів, таких як Челсі, Манчестер Юнайтед та Баварія, то цілком можливо. Хоча всі ми прекрасно знаємо, що в тому ж Челсі дуже щільно зайнято всі місця, і там справа зовсім не в тому, щоб знайти якогось одного гравця, який змінить гру на краще. В Манчестер Юнайтед, як на мене, така ж сама проблема. Там є талановитий нападник Хойлунд, який перейшов з Аталанти, але в нього не виходить забивати багато голів в цьому сезоні. Навряд чи Довбик, який умовно завтра туди перейде, то він буде забивати багато голів і все виправить у складі манкуніанців. Ну і як не відмітити неймовірну гру Андрія Луніна за Реал у Лізі Чемпіонів, де ворота Вершкових залишилися сухими в матчі проти Лейпцигу. Український голкіпер здійснив 9 сейвів у поєдинку і не пропустив жодного гола при цьому. Раніше це досягнення підкорилося Тібо Кортуа, коли бельгієць блиснув у фіналі турніру з Ліверпулем у сезоні 21-22. Також варто відмітити похвальні слова від головного тренера Реалу Карло Анчелотті. Мені сподобалося, як небезпечно ми діяли в контратаках. Щиро кажучи, ми могли б забити більше. Однак Лейпциг легко міг би зіграти в нічию. Андрій Лунін провів чудову гру, можливо, найкращу за наш клуб. Він регулярно грає, і це додало йому впевненості. До речі, його найкращі сейви ви можете подивитися у мене в телеграм-каналі. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним Силам України і слава Україні!